Слава Україні! Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menyampaikan pidatonya di hadapan Parlemen Uni Eropa secara virtual, Selasa tanggal 1 Maret tahun 2022. Pidato ini disampaikan Zelensky sehari setelah pihaknya mengajukan keanggotaan bergabung dengan Uni Eropa. Dalam pidatonya, Zelensky mengatakan bahwa hari ini bisa jadi hari terakhir bagi warga Ukraina yang telah berjuang. Untuk menyampaikan pidatonya ini, Zelensky mengaku tidak perlu membaca konsep seperti lazimnya pidato kepala negara. Saya tidak membaca dari naskah, karena fase naskah untuk Ukraina sudah berakhir. Sekarang kami berhadapan dengan kematian, kehidupan nyata, kata Zelensky, dikutip dari akun media sosial resminya. Menurut dia, Ukraina telah membayar harga sangat tinggi untuk mewujudkan cita-cita Uni Eropa. Zelensky menyebut Ukraina telah berjuang agar memiliki kehidupan yang sama dan layak seperti negara Eropa lainnya. Dikatakannya, pidato ini ia sampaikan di tengah insiden pemboman dan tembakan rudal yang telah menghantam Freedom Square di Kharkiv, Ukraina. Абсолютно правда, тому що щоденно для когось цей день точно не добрий, щоденно для когось цей вечір останній. Я говорю сьогодні і зараз про своїх громадян України, які захищають ціною свого життя, захищають цінності, захищають свободу. Я дуже радий, що те, що я зараз побачив тут, і те, що я чув, я радий цей настрій такий об'єднуючий. Я радий, що ми об'єднали сьогодні всіх вас, країни Європейського Союзу, але я не знав, що такою ціною. І це трагедія для мене, трагедія для кожного українця, трагедія для нашої держави. Така висока ціна. Дуже висока ціна. Тисячі загиблих людей. 2 революції. 1 війна. І 5 днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ви знаєте, я не говорю, не читаю папірці, тому що папірці в житті моєї держави закінчились. Все це реальність. Всі ці загиблі люди, все це справжнє життя. І ви знаєте, я вважаю, що ми віддаємо сьогодні за цінності, за права, за свободу, просто за бажання бути рівними, такими самими, як ви, як кожна людина, ми віддаємо наших найкращих людей, найміцніших, найсильніших українців, надзвичайних. І ми дуже часто любимо говорити, що ми всіх переможемо. І я дуже радий, що зараз ви вже про це не тільки говорите, а бачите це. І ми точно всіх переможемо. А я впевнений в цьому. Є такий вираз «Український вибір Європи». Те, чого ми прагнули, і до чого йшли, і йдемо. І я б дуже хотів, щоб сьогодні звучав у вас там, від вас до нас, вибір Європою вже України. У мене є пару хвилин спілкуватися з вами, тому що такі невеличкі у нас перерви через постійні обстріли і ракетні удари. Цей ранок був трагічним для всіх нас. 2 крилаті ракети по Харкову. Це місто, яке
біля кордонів з Російською Федерацією. Там завжди було дуже багато росіян, і завжди вони дружили, були дуже теплі відносини. Там більше 20 вузів. Це є місто, де найбільша кількість університетів в нашій країні. Молодь яскрава, розумна, яка завжди збирається і збиралась на всі свята на найбільшій площі в нашій державі. Площа Свободи. І це найбільша площа в Європі. І це є правда, ця площа Свободи. Уявіть собі, зранку 2 крилаті ракети у площу Свободи. Десятки жертв. Ось така ціна свободи. Ми боремося просто за свою землю і за свою свободу. І повірте мені, незважаючи на те, що зараз заблоковані усі великі міста нашої держави, ніхто в нашу свободу і в державу не зайде. Повірте мені, кожна площа сьогоднішнього дня, як би вона не називалась, вона буде називатися площею Свободи в кожному місті нашої держави. Ніхто не зламає нас, ми сильні, ми українці. У нас є, ви знаєте, бажання, щоб наші діти жили. Мені здається, що це чесно. Вчора 16 дітей загинуло. І знов президент Путін скаже, що це якась там операція, і ми б'ємо по військовій інфраструктурі. Де наші діти? На яких вони військових заводах працюють? На яких ракетах вони? Може, вони в танках їздять? 16 дітей ти вбив. Шановні, у нас дуже мотивований народ. Дуже. Ми боремося за наші права, свободу, за життя. А зараз ми боремося за виживання. І це найголовніша наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи. І я вважаю, що сьогодні ми всім показуємо, що ми такі є. З нами Європейський Союз буде точно міцніше. Без вас Україна буде самотня. Ми довели свою силу, довели, що ми, як мінімум, такі самі, як ви. Доведіть, що ви разом з нами. Доведіть, що ви нас не відпускаєте. Доведіть, що ви дійсно європейці. І тоді життя переможе смерть, а світ – темряву. Слава Україні!